Ото гриб мені попався, друзі. Подивіться, як його зіжерли слимаки. Повністю, повністю його зіжерли. Але нічого страшного, тому що ось там внизу у мене набагато кращий ще один білий гриб. Давайте спустимося. Опа! Ну, чуть собі ногу не підвернув. Ось так буває в лісі. Але дивіться, один, а там побачив ще одного. Ну. Не дарма, як то кажуть, впав. Давайте спустимося. О, бачу, ще два там гриби. Ніфіга собі. Нічого собі. Та тут, здається, в буковому лісі грибів набагато більше. Давайте поки що спустимося, зірвемо цього. Ну, що знаю сказати, гриб. Середньої якості, я б сказав, навіть поганої якості. Він уже геть-геть поганий, але я все ж таки його заберу, тому що, як бачили на початку відео, то гриби такі надзвичайно зараз чисті. І не бачу сенсу його не забрати. Ось ще один білий гриб. Дивіться, який. Ну, це такий вже. Геть-геть! Ніякий, цього брати, звичайно, не буду. А там внизу бачу ще два білі гриби. Ось бачу ще третього. Ну, це вже набагато цікавіше стало. Дивіться, по дорозі знаходжу. Ну, так, збирати гриби, звичайно, я люблю. А не то ходив там в буковому лісі, ходив у дубовому. Ой, вибачаюся, в дубовому лісі там ходив-ходив. Грибів було дуже мало. Так, два гриби такі. Залишу поки що тут, тому що свої гриби я залишив там наверху. І потім буду, після того як ці заберу, буду підніматися знову туди наверх. А поки що давайте зірвемо ці два гриби. Ну, тут був третій. Був третій, але його повністю зіжерли. Цьому миші також показали. Ось. Цього викидаємо, тому що він геть-геть ніякий. Йдемо далі. Цього, напевно, також треба викинути. Так, ну, блін. Зі знайдених скільки я знайшов? 5. Знайшов 5 грибів, а 3 викинув. Ну, таке теж буває. Так. Що там внизу? Бачу ще одного. Ось там, бачите? Ось. Під буковими гілками там сховався. Зараз до нього підійду, тому що ось тут ще в мене один білий гриб. Так, ну що це у мене зараз тут? Також, дивіться, поганий теж викидаємо. Що за біда така? Або сюди ніхто не заходив. Бо я чогось не можу зрозуміти, чого гриби такі всі погані. Ось там бачу ще один внизу. Ну, давайте будемо ходити, дивитися. Можливо, хоч один з цих всіх грибів та й буде добрий. Ну. Цей теж ніякий. Та блін. Можливо, хоч один з цих всіх грибів та й буде добрий. Майже наблизився до нього. Поки що більше нічого не бачу. Ну, окрім сироїжок. Ой, скрип молочний. Також вони ще ростуть, не відійшли. Ну. Також це, напевно, буде поганий. Також дивіться, який поганий. Та блін, що за фігня. Викинув скільки їх. Блін, стільки грибів викинув, що стільки знайшов за весь похід, як зараз викинув. Ну. Ну, бачу там ще щось. Ще одного, якого бачу. Ото да. Також старий гриб. Ну, що вам знаю сказати? Це
це набагато ліпше, як попередній. Але напевно такого брати також не буду, тому що я знаю, а може його надрізати, я відламаю трошки. Ну подивіться, гриб білий. Трошки в ньому є, звичайно, якісь такі уже почорніння. Але ж все ж, ну, ні, це поганий гриб. Це поганий гриб, тому цього гриба також я викидаю і йду дивитися далі. Багато знайшов тут грибів. Зрадів, зразу думаю, нічого собі, скільки грибів побачив. А, як бачите, взяти ніщо. Продовжую збирати гриби. Ось які. Це не гриби, а яке сміття, я б так сказав. Тому що знайшов вже з десяток таких грибів, а взяв тільки два. Ось іду ще до одного. Знову бачу. На вигляд здалека видиться молодий. Приходиш, а він. Ну, в принципі, цього можна забрати. Це ще не такий поганий, як ті попередні. Хоч щось у мене буде, тому що набрав я поки що не так і багато грибів. Ну, є, звичайно, але малувато, як на мене. Тому йду ще дивитися. Так, буковий ліс хоч сьогодні нам і дарує, можна сказати, самі перестарілі гриби, але по один гриб є і молоденький. Дивіться, знайшов зараз такого красеня і бачу ще наверху два гриби. Іду дивитися, що це за два гриби. Там, здається, мені ще є гриби. Ось біля дороги не видно їх звідси в камеру. І ось там два, і там один. Ну, іду дивитися, не знаю, що буде. Якщо будуть погані, навіть їх показувати не буду, тому що знайшов тут з десяток таких поганих грибів, і показувати їх не бачу сенсу. Так, піднявся до цих двох грибів, ось один там, з нього вже нічого, він уже загнив. Другий ось так росте під буком. Ну, сумніваюся на щодо цього гриба. Тому що. Ой, трошечки, звичайно, з нього можна вирізати. Але не знаю. Не знаю. Зараз розріжу, подивлюся, якщо чистий, може шапочку і візьму. А так не дуже б хотів я брати такий гриб. Іду дивитися далі, там біля дороги ще одного бачив. Зараз піднімусь туди і подивлюся, що то за гриб. Стосовно сьогоднішнього полювання, що можу сказати? Гриби є, гриби попадаються досить таки часто, я б сказав. Ну не аж і так погано вони попадаються, але попадаються, дивіться, які. Ось такий один. Ну що з цього гриба взяти? З нього просто нічого вже не можна взяти, тому що, ну ви бачите, який він поганий. І ще один прямо на дорозі, ось такий. Дорога. І ще один такий білий гриб. Ну цей взагалі. Ну цей просто взагалі ніякий. Ну, скажу вам чесно, друзі, стільки грибів на цьому участку в буковому лісі я не знаходив жодного разу. Жодного разу. Подивіться, один, другий. Внизу там вже знайшов грибів, напевно, 15. Там ще бачив по дорозі. До них ще теж не дійшов, тому що дуже багато грибів, я не знаю. Їх просто стільки, що я вам говорю. Тут я стільки не знаходив ніколи. Але як бачите, що такі гриби ось одиниці. Все зазвичай старе, таке, що просто вже брати їх. Ну, цього ще можливо взяти, тому що ось ця половина шапочки ще непогана. А зазвичай, як ви там бачили попередні гриби, то просто взяти з них нема чого. Звичайно, якщо б це були молоденькі всі гриби, я стільки знайшов би, то було б шикарно. А так, друзі, ось бачу ще одного. А так, то звичайно погано. Тому що гриби в просто катастрофічному стані.
Так, давайте подивимось на цього. Він також уже жовтий, бачу зразу. А ну, зараз зірвемо. Ну, давайте відламаємо кусочок. Ну, чистий, чистий. Я навіть не знаю, що вам сказати. Ну, подивіться, ну куди такого гриба брати? Куди його брати? Він просто, дивіться, на ньому якісь хробаки вже. Фу. Просто не знаю, що сказати. Так, іду дивитися далі, тому що ще не дійшов до того гриба, якого бачив знизу. Все, іду, ось так вверх подивлюся між ці великі буки і завжди щось видивлю. Ну, але як бачите, які гриби. Просто ніякі. Так, ще один молоденький гриб. Ну, такі гриби, звичайно, я люблю збирати. Опа. Ну, це гарний гриб. Ну, трошечки поїдений, але краще, щоб він був трошечки поїдений, як зовсім жовтий і зігнивший. Так, ось такий гриб. І давайте спустимося трохи нижче, тому що ось там, якщо бачите, таке біленька точечка. Щось там я побачив. Не знаю точно, чи це білий гриб. Давайте підійдемо, подивимось, бо здалека так і не можу сказати, білий чи не білий. Тому що зараз багато вже у лісі є таких грибів, які схожі здалеку на білий. Ось як цей, дивіться, в нього шапочка подібна до білого, ножка тоненька. Навіть не знаю, як цей гриб називається. Їх тут таких 2 штуки. Ну, ось так теж буває. Не завжди все солодко. Ну, нічого. Іду дивитися ще далі. Тут у мене трошки залишилося ще пройтися, подивитися. І буду вже спускатися туди трохи нижче. Там подивлюся, можливо, там теж буковий ліс. І якщо в цьому лісу знайшов стільки грибів, можливо, і там пощастить знайти також.